Оголошуємо набір на новий навчальний сезон у телевізійний центр «Кадрики» – студію кіно, телебачення і мистецтва для дітей віком від 5 до 14 років. Заняття стартують за напрямами – модельна школа, телевізійна журналістика, ораторське мистецтво, акторська майстерність, хіп-хоп, естрадно-вокально-хореографічний колектив, фотошкола, курс «Телезірка» та індивідуальний вокал. Поспішайте зареєструвати свою дитину, адже саме з нами вона стане зіркою свого життя. Реєстрація за номером 097 421 33 30 або на сайті www.kadriki.com.